Волинські надзвичайники рятують не тільки людей, а й тварин. Минулої доби вони чотири рази виїжджали на виклики громадян. На вулиці Микулицькій у Луцьку ДСНСники знешкодили кублу шершнів, що оселилися в комені житлового будинку і становили небезпеку для мешканців оселі. У селі Острівок Володимирського району за допомогою автотрабини рятувальники дісталися до собаки, що з невідомих причин опинився на дереві і спустили його додолу. А з водопровідної канави у селищі Іваничі дістали корову. Тварину підняли за допомогою приватного автокрана й підручних засобів.